Добрий вечір всім. Ми починаємо наш вебінар. І сьогодні ми будемо говорити про шляхи для тих українців, які приїхали в Канаду по програмі QAT. Мене звуть Володимир Керман, я працюю в Українській кредитовій спілці, і це наш наступний вебінар, який ми проводимо. Ми вже їх провели біля шести українською мовою для вас. Ці вебінари, які ми вже провели, можете знайти на нашому веб-сайті, чи можете знайти посилання на Facebook. Я є координую програму «Вітаємо Україна», про яку я коротко вам розповім. І з нами сьогодні імміграційний спеціаліст Вадим Козуб. Дякую, Влад. Так, мене звуть Вадим Козуб. Я керую імміграційним відділом компанії «Суміра Canada Group». Я займаюся імміграцією з 2009 року, тобто вже 14 років. І можу відповісти на запитання практично по всім аспектам існуючих імміграційних програм або візових питань, які у вас можуть виникати. Я в своїй частині вебінару більш детально про це розкажу. Дякую. Дякую, Вадим. Як я вже сказав, сьогодні ми поговоримо дуже коротко про Українську кредитову спілку. І далі ті питання, які дуже важливо знати тим, хто має візу, тому що є питання, чи в мене коротша віза, ніж 3 роки, чи я можу залишатися, що мені робити, якщо там закінчилося, як підготуватися до подачі на статус постійного мешканця, якщо ви плануєте подаватися на це, і які є програми, і які програми для кого належать, щоб вам краще зрозумітись в цій ситуації. Ми постараємося розказати найбільш детальніше і постараємося відповісти так само на ваші питання, але треба пам'ятати, що якщо ви маєте конкретний якийсь свій кейс, то треба вже говорити один на один зі спеціалістом. So, будете мати можливість бачити координати, і після вебінару вже можете безпосередньо проговорити про свою безпосередню ситуацію. Канада, як ви знаєте, має дуже багато українців. Опис 2016 року казав, що десь біля 1,4 мільйона осіб українського походження, то десь біля 4% всього населення Канади. Ну і ви бачите, було кілька хвиль. Одна сама велика хвиля починалася з 1891 року і тягнулася до Першої світової війни. Потім після Першої світової війни багато українців, які знаходилися в Австро-Угорській імперії, вони переїхали до Канади, бачите, десь 70 тисяч. І Друга світова війна так само погнала українців з родини, і Радянський Союз окупував певні частини України, так що люди спасалися від війни, як від нацистів, так і від комуністів, і приїхали в Канаду. Далі, коли Радянський Союз почав відкриватися, також частково українці, певна частина приїхала. І коли Радянський Союз завершив своє існування, Україна стала незалежною, досить велика кількість, то вже економічні іммігранти, як ми говоримо, то п'ята хвиля приїхала. І як ви бачите, вже з 22-го року, з лютого 22-го року, коли почалася війна, вже приїхало сюди більше 250 тисяч українців. По тій програмі, про яку ми сьогодні будемо говорити, вже видано 835 тисяч віз, хоча тільки приїхало 250 тисяч. І наскільки я знаю, коли ті заяви перестали приймати імміграційна агенція, десь 1-2 мільйона заявок ще є там. Тобто їм ще треба попрацювати майже на 400 тисяч заявками.
Українська кредитова спілка, я вже казав, нам 80 років, ви то бачили в об'яві на цей вебінар. Та третя хвиля емігрантів, яка приїхала після Другої світової війни, вони приїхали, банки їм не відкривали рахунку, не хотіли з ними співпрацьовувати. Єдиний вихід був для того, щоб засновувати свої фінансові установи. І в 44-му році Українську кредитову спілку було засновано тими людьми, які приїхали якраз з Другої світової війни. В наступному році ми будемо святкувати 80 років. І весь цей час, по-перше, наша найбільша фінансова установа Канади, яка була заснована українцями, все її існування було на те, щоб допомагати тим людям, які приїжджали в Канаду, українцям по різних причинах. Чи то по економічних причинах, чи то по соціально-культурних причинах, чи вони тікали від війни, чи від переслідувань. І допомога їм тут засновуватися, купувати хати, купувати, діставати роботу, допомагати з фінансовим плануванням, все це ми допомагаємо. На сьогодні ми є найбільша фінансова установа, яка заснована українцями. В тому році ми досягли 1,2 мільярди доларів наших активів, і ми маємо десь 28 тисяч членів наших власників. Українська громада, якою частиною, я сподіваюся, ви станете, і тим більше, якщо ви дістанете постійний статус постійного мешканця Канади, то ви будете приймати в певних заходах. Ми будемо мати фестиваль у вересні, на наступному тижні, 17 числа, буде святкування в Centennial Park, хто знаходиться в Торонто, будь ласка, приходьте святкувати День Незалежності України. Український фестиваль, то найбільший в Північній Америці фестиваль в вересні буде також недалеко від бранчу, де я працюю. Так що приходьте, і без допомоги таких фінансових установ, як UCU, неможливо було б існування тої громади і тих суспільних організацій, які ми маємо, і завдяки яким була створена та програма QAT, по якій ви приїхали. І завдяки яким тим організаціям, які зараз штовхають канадський уряд з тим, щоб вони знаходили можливості допомогти українцям, ті, що чесно намагаються тут залишитися, допомогти їм із візами. Бачите, Вадим буде говорити, що в жовтні буде нова програма, і ви, напевно, бачили самі, хтось має когось в Канаді, щоб допомогти їм скоріше отримати той статус. Але програм дуже багато, в них важко розібратися, і для того ми проводимо той вебінар. Ми в тому році більше 1,5 мільйона доларів надали на підтримку тим людям, що переїхали в Україні, також велику допомогу передавали. Так само наші робітники, що працюють, вони ще в 2015 році, коли почалася війна, тому що хтось каже, що в 22-му почалася, а насправді вона в 14-му почалася, коли Росія влізла на нашу землю. І наші робітники заснували той фонд UCU Helps Ukraine, UCU допомагає Україні, і вже вони до біля мільйона доларів зібрали. Спочатку вони допомагали тільки пораненим чи покаліченим українським солдатам, їх сім'ям, сиротам, які залишилися без батька. А вже з 22-го року почали поставляти і автомобілі, і дрони, і комп'ютери, і інше обладнання для української армії. Так само ми допомагаємо, багато з вас молодих людей, хтось буде думати йти в університети чи в коледжі вчитися. Ми маємо багато стипендій, scholarship для активних молодих людей, хто працює в громаді. Ви бачите на екрані, не буду говорити. Кому буде дуже цікаво, можете звернутися у нас на веб-сайті. Є детальна інформація про ті програми. Що ми вже зробили? Тільки в березні того року почалася війна і почали люди прибувати. Ми першими в Канаді, ніхто тут не робив, створили цю програму «Вітаємо Україна», «Welcome Ukraine»,
у якій ми один з напрямів є надання вебінарів українською мовою. І на сьогодні ми вже відкрили 3000 таких рахунків спеціальних, які ви, наші члени, ми вас запросили. Ми вже маємо більше 3000. І то не є рахунок люди, то є сім'ї. Ну, дехто є один, дехто є п'ять, дехто є шість сім'ї. Вже на сьогодні ми надали більше 450 тисяч як подарунки на членські взнески. Вже, як ви бачите, майже 1000 MasterCards видали на більше ніж мільйон ліміту. Так само, то дуже важливо для українців, для Settl. Вадим буде казати, що по програмах дуже важливо показати, що ви є, маєте зв'язки з Канадою, що ви вже тут заснувалися. То кредитна історія дуже важлива частина того, чи ви захочете гарну роботу дістати, чи гарну квартиру зняти, чи купити авто, чи купити хату. Кредитна історія – то все, що будуть в першу чергу дивитися на вас. Ми видали вже більше ніж 840 тисяч позичок і надали безкоштовні послуги людям також, вам, нашим членам. Ті, що наші члени, ви знаєте, що ми надаємо безкоштовний чековий рахунок, розрахунковий, ощадний, ті 150 доларів, я вже казав. Зараз ми підняли ліміти по дебетних картках. До 1000 в день можна витягнути в банкоматі, 1500 в магазині заплатити. Багато з вас кредитні картки наші мають. І якщо ви пересилаєте гроші за кордон до своїх друзів чи рідних в Україну чи в сусідніх країнах, то також без оплати, хоча вони коштують великі гроші. Вже, я вже казав, що ми видали кілька десятків позичок. І то також вам, напевно, буде цікаво. Про то ми будемо говорити не сьогодні, але колись. Але просто я хотів про то сказати дуже коротко, що на придбання автомобіля, бо багато людей починають працювати, треба доїжджати до роботи. Дехто з вас думає, чи вже почав бізнес. Дуже важко отримати на започаткуванні бізнесу позички, але ми також маємо спеціальну програму, так що звертайтеся, будемо говорити. Той, хто вже хоче придбання житла, ми так само маємо спеціальну програму, щоб допомогти вам з першим внеском, down payment, як він називається, і з тим, щоб дістати ту позичку на придбання. Позички на навчання ми вже надавали, люди пішли вчитися в коледжі і університет, і інші цілі. Інші цілі, от останнім часом до нас почали звертатися, люди подаються на отримання статусу постійного мешканця, і безумовно, то ті послуги, які надають спеціалісти, імміграційні консультанти, вони не безкоштовні, і дуже часто треба позичати гроші на це, на жаль, але то є правда, люди працюють, і кожен мусить отримати чесну плату за свою працю. Тепер ми переходимо до основної нашої частини, і я передаю слово Вадиму. Будь ласка, Вадим. Дякую, Влад. Я почну з пояснення, що таке віза Кует. Багато, напевно, з вас, більшість з учасників цього вебінару приїхали в Канаді по програмі Кует. Але, можливо, є хтось, хто приїхав або мав візу ще до відкриття цієї програми. Я поясню, що ця програма дає. І так само ця програма – це тільки початок вашої юридичної міграційного шляху в Канаді. Тобто багато до нас звертаються, скажіть, допоможіть з роботою, нам вже не потрібно юридичні послуги, ми вже в Канаді маємо право на роботу. Насправді ця віза – це право на тимчасове перебування в Канаді. Тобто Канада дозволяє українцям на протязі 3 років перебувати в Канаді з правом роботи для дорослих або з правом на навчання для тих, кому до 18 років. Тобто школа в Канаді безкоштовна, ви так само отримуєте право на безкоштовне медичне обслуговування, дає
Канада фінансову допомогу невеличку, але та все рівно того досить для того, щоб там на місяць принаймні мати можливість заплатити за житло, за харчування, за транспорт, тобто якісь першу фінансову допомогу мати. І так само університети і коледжі Канади пішли на зустріч державі, і для українців, ті, що приїхали в Канаду по програмі КУЕД, дають пільги на навчання, хтось дає стипендію, деякі коледжі навіть зробили ціни для українців на тому ж самому рівні, що мають канадці або постійні резиденти Канади або громадяни Канади. Як ви знаєте, ціни для іноземних студентів зараз в Канаді вищі набагато, 4-5 разів більше, ніж те, що платять канадійці. І українці якраз отримали право в багатьох коледжах і університетах платити таку ж саму ціну, як платять канадці. Що важливо сказати про цю програму? Що вона працювала з 1 квітня 2022 року і 15 липня цього року вона закрилась. Тобто ті, хто не подали документи ще, вони вже не можуть подати по цій програмі. Вони повинні подавати документи через загальні програми отримання права на роботу або відвідання Канади. Ті, хто подав документи до 15 липня, їм потрібно почекати. Розгляд документів може бути від кількох тижнів, десь до півроку. Тобто у нас є деякі випадки навіть ще більше, ніж півроку, коли йде додаткова перевірка імміграційною службою, службою безпеки, може бути перевірка довше навіть, ніж півроку. Тобто якщо ви подали документи, вам потрібно почекати. Є випадки, коли хтось з членів сім'ї отримає візу, а хтось ні. Тобто так само треба, якщо ви хочете приїхати всі разом, то треба дочекатися, щоб всі члени сім'ї отримали візу. А що вимагає віза КУЕД? Якщо ви її отримали, ви маєте право на в'їзд до Канади. Тобто вона сама по собі віза, вона не дає права навіть на роботу, вона дає право на в'їзд. При перетині кордону ви отримуєте дозвіл на роботу. Інколи, коли перетинається кордон, залежить від імміграційного офіцера на кордоні, залежить від того, в якому місті ви проходили цей кордон, в яке місто Канади ви влітали, ви, можливо, не отримали дозвіл на роботу. Тому дуже важливо знати, якщо у вас немає папірця, який називається work permit, тобто дозвіл на роботу в Канаді, вам обов'язково його треба отримати. Тобто вам потрібно звернутися в імміграційну службу Канади напряму або через імміграційних консультантів, адвокатів і зробити такий собі цей дозвіл. Обов'язковий момент по цій візі – вам потрібно пройти медичний тест. Раніше було 60 днів, зараз вони збільшили до 90 днів після перетину кордону. Якщо ви того не пройшли, обов'язково це треба зробити. Якщо ви не зробите це порушення правил візового режиму Канади. І при наступному зверненні до канадських імміграційної служби, продовження візу, поставити візу в новий паспорт, отримання статусу постійного резиденту, у вас буде запитання, чому ви це не зробили. То це серйозне порушення. Обов'язково пройдіть медкомісію. Навіть якщо пройшло більше 90 днів, все рівно пройдіть медкомісію, щоб результати були в імміграційній службі Канади. Дуже-дуже важлива умова. Якщо у вас, вам потрібно виїжджати з Канади, звертайте увагу, яка дата стоїть у вас в візі. Візу відкривали інколи до кінця дії паспорта, інколи на більш короткий період. В когось паспорт закінчується, ви відкрили новий паспорт. Для того, щоб перетинати кордон, для того, щоб їхати в Канаду, вам потрібно мати діючу візу. Бажано так само з візою мати дозвіл на роботу в Канаді, щоб показати, що ви маєте право перебувати в Канаді більше 6 місяців. Тому що по загальним правилам, звичайна віза резидента, тимчасового резидента, дає право перебування в Канаді тільки на період до 6 місяців. Після цього треба виїхати. У вас є право на роботу, тому цей папірець обов'язково у вас повинен бути так само з собою, коли ви перетинаєте кордон. Небагато хто знає, але в дозволі на роботу, work permit, є певні обмеження. Вони прописані внизу мілким шрифтом, небагато хто то читає. Але вони не дають право українцям, які приїхали по цій візі, працювати в дитячих садках, працювати з дітьми. Тобто ті, хто працюють або збираються працювати, обов'язково звертайтеся в імміграційну службу і знімайте ці умови. Їх можна зняти, їх просто треба звернутися в імміграційну службу Канади, пояснити, що я хочу працювати там в дитячому садку і мені потрібно зняти цю умову. Тому обов'язково це потрібно зробити, якщо ви плануєте працювати
з дітьми. Наступний слайд – це що робити, якщо віза закінчується раніше, ніж право на роботу. Це той випадок, про який я сказав. Тобто ви паспорт змінили або в'їхали, ну це я розкажу про цьому там по документу, який дає право на одноразовий перетин кордону. Вам потрібно отримати візу. Тобто це займає час. Тобто не відкладайте це до того моменту, коли вам вже треба виїжджати в Канаді. Бажано не менше, ніж за 2 місяці до дати, коли вам треба виїхати з Канади, звернутися в імміграційну службу з новим паспортом, в якому немає візи, або який діє, але віза вже закінчилась, і звернутися з проханням продовжити цю візу. Тобто є певний там application, тобто певний процес. Ви можете зробити знову ж таки це самі, або звернутися до імміграційних спеціалістів, і вони вам підготують все, що потрібно для того, щоб отримати нову візу, щоб ви могли повернутися до Канади. Що важливо сказати? Коли ви займаєтесь цими питаннями, звертайте увагу на те, щоб з вами працювали ліцензовані консультанти Канади. Тобто багато людей можуть надавати послуги безкоштовні або за гроші, які не мають цієї ліцензії. Тобто завжди, коли ви працюєте з людиною, яка вам надає такі послуги, запитайте номер ліцензії, перевірте цю ліцензію на сайті імміграційної служби. Наприклад, в нашій компанії працює 2 імміграційних консультанти, один постійно, один ми його запрошуємо чи її запрошуємо на ті кейси, які такі специфічні, там вимагають знання французької мови або ті, в яких ця людина спеціалізується. Тобто завжди, коли ви працюєте з кимось, перевіряйте, чи є ліцензія. А наступний слайд – це що робити, якщо хтось їхав в Канаду по так званому документу FOILless Visa, тобто віза, яка не ставиться в паспорт. Це можуть бути діти, в яких не було закордонних паспортів. Це можуть бути люди, які були тільки внутрішній паспорт, або взагалі хтось, біженець, виїхав без документів. Тобто вони в більшості випадків отримали право на одноразове перетин кордону. Це FOILless Visa. От по цьому документу не можна виїхати і в'їхати знову. Ні, виїхати можна, не можна в'їхати знову в Канаду. Тому вам потрібно оформити новий паспорт або перший паспорт, якщо це дитина. Це можна зробити в посольстві України в Канаді, в консульствах України в Канаді. І після цього звернутися в імміграційну службу для того, щоб поставити туди візу, яка дає право в'їзду в країну при перетині кордону, якщо вам потрібно виїхати і знову в'їхати. Знову ж таки, у вас віза QE – це право на тимчасове перебування. Якщо ви отримаєте право на постійне перебування, вам вже віза не буде потрібна. У вас вже буде інший документ. Це така зелена карта, називається Permanent Resident, PR, скорочено, і по ній ви будете в'їжджати в Канаді, вже вас візу не будуть вимагати. Так, наступний слайд у нас стосується отримання статусу постійного резидента. Це слайд, по якому можна говорити досить довго. Я дуже зараз коротко розкажу про ті програми, які існують, але бажано, щоб люди, які би хотіли звернутись, отримати PR, тобто залишитись в Канаді постійно, як постійний резидент, ми готуємо такі програми індивідуально. Тобто для того, щоб підібрати правильну програму, нам потрібно знати вік людей, склад сім'ї, скільки дітей, скільки там один чи два дорослих батьків, так? А де вчилися батьки, ким працювали до Канади, ким працюють в Канаді, який рівень мови, який рівень навчання, чи володіють французькою мовою. Тому що, скажімо, Онтаріо, провінція, вона передає перевагу при отриманні PR тим, хто володіє французькою мовою. Але мало хто з українців, які приїжджають, про те знають. І якщо навіть вони знають французьку мову, то вони тут перекваліфіковуються на англійську. Чи є у вас родичі, чи гарні друзі в Канаді? Ми питаємо, тому що так само зараз відкрились програми, які дають перевагу тим, хто має близьких родичів в Канаді. Я буду говорити тільки по Онтаріо. Я так розумію, що більшість наших слухачів не знаходяться в Онтаріо. Хоча кожна провінція, вона має свої правила. Онтаріо досить лояльна для іммігрантів і особливо українців для отримання статусу постійного резидента. Дуже коротко по програмам. Якщо сім'я складає, є дорослі, є діти, то діти до 22 років отримують статус постійного резидента разом з батьками. Бувають випадки, коли в'їжджають в Канаду діти без батьків. У нас такі випадки були. Можуть бути повнолітні, може бути неповнолітні. Якщо це дитина неповнолітня, повинен бути опікун. Тобто людина, яка буде відповідати за дії
цієї дитини, і в принципі, ну, це може бути, скажімо, директор школи, якщо це приватна школа, або родичі, або просто людина з статусом постійного резидента Канади, де проживає ця дитина. Тобто це все досить непросто, але дитина може навіть без батьків отримати статус постійного резидента по одній з програм. Як правило, для того, щоб отримати такий статус, треба мати освіту, хоча б коледж після середньої школи, і мати хоча б один рік досвід роботи. Якщо ці умови не виконуються, є інші програми, тобто гуманітарна, скажімо, яка дає можливість дитині так само отримати статус постійного резидента. А для тих, хто працює в Канаді, для тих, хто більше 22 років і працює в Канаді, є два варіанти – або онтарійська програма, або федеральна програма. Причому онтарійська програма, вона має переваги. Тільки дві провінції в Канаді – це Альберта і Онтаріо дають можливість отримати статус постійного резидента, якщо навіть не маючи досвід роботи в Канаді, просто маючи запрошення на роботу. Тобто, якщо людина працювала до переїзду в Канаду по якійсь спеціальності, скажімо, маркетолог або IT-спеціаліст, і вона аналогічну роботу знаходить в Канаді. Тобто, як тільки вона знайшла цю роботу і вона співпадає по функціоналу з попередньою роботою, можна подати документи на імміграцію. Тобто, не потрібно чекати рік чи два роки для того, щоб отримати статус постійного резидента. Зразу можна подати документи на імміграцію. Це онтарійська програма. Федеральна програма, вона називається Canadian Experience Class, вона розповсюджується на тих, хто вже в Канаді один рік і має відкритий профіль в системі Express Entry. Тобто це трошки складніший процес, але вона дає можливість отримати статус постійного резидента без от сертифікату провінції Онтарії. Тобто напряму в імміграційну службу Канади, в федеральну імміграційну службу подаємо документи. Наступний, так, я розказав, ті, хто вчиться, тобто ті, хто вчиться, вони мають закінчити учбовий заклад, потім відпрацювати один рік, не менше одного року, і подати документи на імміграцію. Ця програма, в принципі, вона працювала і до програми КОЕ, тобто багато дітей, багато молоді приїжджали в Канаду на навчання, і після навчання вони залишались в Канаді з правом роботи і отримали статус постійного резидента. В жовтні відкривається нова програма, про яку якраз сказав Влад. Це програма спонсорства спеціально для українців. Вона розповсюджується на тих, хто має близьких родичів. Це діти, батьки або онуки. І вона дає можливість отримати статус постійного резидента, навіть не здаючи тест по мові. Тобто по попереднім програмам потрібно здавати тест по мові. Тобто рівень мови повинен бути хоча б на середньому рівні. Для кожної програми є свої вимоги, тобто вони враховуються відповідно до віку, до освіти людини, до того, на якій спеціальності вона працює, чи це кваліфікована робота, чи не кваліфікована, але вимоги по мові є. Якщо це спонсорство, там немає вимог до англійської мови. Тобто це буде велика перевага для українців, які мають близьких родичів. І так само немає вимог по мові для тих, хто подаються на програму гуманітарну. Ця програма, вона є як запасний варіант для тих, хто не підходить під інші програми. Тобто треба показати, що у вас є зв'язки з Онтаріо, але ви не проходите ні по якій програмі. Тоді можна подати документи на гуманітарну програму. Це вже більш суб'єктивний спосіб отримання статусу постійного резидента, в нього немає критеріїв. Тобто рішення приймається суб'єктивно імміграційним офіцером на основі тих фактів, які ви виклали. І якраз ті, хто подаються по цій програмі, я дуже рекомендую прилучати до роботи імміграційних спеціалістів, тому що самостійно навряд чи ви гарно зможете викласти свою ситуацію, свій кейс для того, щоб він був одобрений, отримано позитивне рішення імміграційної служби. Є окремо програми для тих, хто не працює, а, скажімо, має свій бізнес, або є підприємці, які були підприємцями до переїзду в Канаду. Можливо, в когось є бізнес, який залишився в інших країнах, і він фінансує вас, тобто ви не збираєтесь тут працювати. Тобто так само є програми для цієї категорії людей, але я рахую, це треба дуже індивідуально вже розказувати
Нам навряд чи мені вдасться тут зараз там 15-20 хвилин детально розказати про ці програми. Це ми можемо індивідуально поговорити. І останнє, про що я би хотів сказати, це наступний крок після отримання статусу постійного резидента, це отримання громадянства Канади. Тобто, напевно, ви знаєте, що канадський паспорт один із самих популярним і з найбільшими перевагами в світі. Він дає право на в'їзд багато країн світу, перетин кордону. Якщо ви отримали громадянство Канади, вам не потрібно виконувати умову по проживанню в Канаді. Тобто, якщо у вас просто статус постійного резидента, ви повинні прожити в Канаді не менше, ніж 2 років з 5. Тобто, у вас статус резидента видається на 5 років. І через 5 років ви можете його продовжити при умові, що ви прожили в Канаді не менше 2 років. Ви можете приїжджати, від'їжджати, але по дням вам треба буде прорахувати. Вам потрібно прожити в Канаді не менше 2 років. А коли ви отримали громадянство, вам вже не треба виконувати цю умову. Ви просто продовжуєте паспорт громадянина Канади, він видається там на 10 років, дітям на 5, дорослим на 10 років, і ви періодично його продовжуєте. В цей паспорт це вже Канада не вимагає відмовлятися від громадянства України. Тобто ви можете залишити в себе громадянство України і мати додатково канадський паспорт. Тобто в залежності від того, куди ви їдете чи летите, ви можете використовувати один або інший паспорт. Для того, щоб отримати громадянство Канади, потрібно прожити в Канаді 3 роки з 5. Після отримання статусу постійного резидента. Причому Канада дає право 1 рік до проживання, до отримання PR, якщо ви зараз працюєте, але у вас немає статусу постійного резидента, то ви 1 рік можете зарахувати з коефіцієнтом 50%, тобто за 6 місяців, в ту кількість років, які вимагаються для отримання громадянства. Тобто ви можете мати півроку до отримання піар і 2,5 роки після отримання піар, і ви вже маєте право подавати документи на отримання громадянства. Тобто у вас буде в сумі буде не менше 3 років проживання в Канаді. Вимог по роботі, по сплаті податків немає в цьому. Ви не повинні бути банкрутом, ви не повинні якісь violations, як сказати, порушувати закон. Звичайно, тобто ви повинні бути чисто кримінальною історією, ви повинні мати, і проживати в Канаді. Ну і відповідно здати тест по мові. Рівень невисокий, це рівень CLB, це Canadian Language Benchmark. 4 – це нижче середнього рівня. Всі, кому від 18 до 54 років, повинні здати такий тест по мові і здати тест на історію, географію, економіку, там державний устрій Канади. Тобто вам прийшлють буклети, коли ви виконаєте умови, що вам ви вже 3 роки проживаєте в Канаді, у вас є бажання отримати громадянство, вам прийшлють буклет, і по цьому буклету ви повчитеся. Є курси, які проводяться для того, щоб здати цей тест гарно, але, в принципі, це можна зробити по цьому буклетику, і ви приходите в імміграційний центр і здаєте цей тест. Після цього ви приймаєте присягу королеві і народу Канади, і ви стаєте громадянам Канади. І після цього і ви, і діти вже можете їздити по світу з паспортом Канади і проживати, в принципі, в будь-якій частині світу. Тобто вимоги по проживанню в Канаді по критеріям вже немає. Це все, що я хотів розказати, дуже коротко, по імміграційним правилам. У нас буде розділ питань, тому я зможу відповісти на питання, якщо вони будуть. Будь ласка, пишіть в чат ваші запитання, щоб ми, Вадим, міг відповісти на ті питання, які у вас з'явилися. Перед тим, як ми перейдемо до питань, я хотів просто ще раз висвітлити, що ми мали вже кілька вебінарів українською мовою. Тепер ми маємо шляхи отримання статусу постійного жителя Канади. І в цьому році ми ще плануємо кілька, які ви бачите на екрані. Якщо ви вважаєте, що є інші теми, може, якісь теми ви хотіли б знати більш детально, якісь інакші теми, які нема в цьому списку, будь ласка, пишіть, надсилайте до мене, чи в цілому до Української критової спілки вони переправлять до мене, щоб ми могли підготуватися, запросити спеціалістів, які вас цікавлять, і висвітлити ці теми, що вас цікавить. Тепер ми переходимо до відповіді на запитання. І Валерія, яка нам допомагає, будь ласка, чи є, які питання ми на цей момент вже маємо?
Так, ми маємо одне запитання в чаті від Михайла. Він запитує, чим допоможуть близькі друзі в отриманні піар? В Онтаріо не допоможуть, але знову ж таки, друзі, є програми, де друзі допомагають, це Манітоба. Тобто програма Манітоби, скажімо, вона дає можливість отримати піар при підтримці друзів. В Онтаріо, на жаль, ні. В Онтаріо тільки найближчі родичі. Наразі це все, більше запитань не бачу. Може, ще хтось відправить, або можна вмикати мікрофони? Будь ласка, піднімайте руки, там на горі є така рука, raise. Доброго дня. Доброго дня, прошу. Да, я вибачаю, що я не підняв руку. У мене запитання. Я інженер за фахом. Маю досвід праці більше 10 років в Україні. Зараз я в Канаді вже 10 місяців. І зараз я працюю за фахом. Тобто я інженер, mechanical designer. І хочу вас запитати, могли б ви ще повторити про програму, вона онтарійська чи федеральна, про те, що якщо я мав досвід в Україні, зараз працюю за фахом, за тим же самим фахом в Канаді, що я можу подати по такій програмі. Так? Дякую. Ви абсолютно правильно зрозуміли. Якщо у вас досвід до Канади був не менше 2 років, плюс ви працюєте вже зараз 10 місяців, в принципі, ви могли подавати документи, як тільки ви влаштувалися на роботу. І у вас англійська мова, там є певні критерії, не менше 6.0 по стандарту IELTS. І зданий підтверджений диплом. Вам потрібно підтвердити диплом. Ваш, який отримали в Україні, це займає приблизно 2-3 місяці процедура. Ви можете подавати документи на імміграцію. Ну, там є вимоги до компанії, але, знову ж таки, ми в деталі. Якщо ви інженер, то, напевно, компанія має більше там 5 людей. Є критерії там. Якщо по онтарійській програмі компанія знаходиться в GTA, це Велике Торонто, там має бути не менше 5 співробітників постійних і обороти, тобто дохід компанії не менше $1 мільйона. Якщо компанія знаходиться за межами GTA, повинно бути не менше 3 робітників і дохід чи ревеню, тобто дохід компанії не менше $500 000. І ваша зарплата повинна бути десь на середньому рівні, тобто не нижче, чи медіана по вашій категорії робітників, тобто для інженерів. То є деякі вимоги, але в принципі, я думаю, якщо все відповідає, то ви можете подати документи на онтарійську програму. Дякую, Вадим. Тут в чаті почали вже подавати активно питання. Євгеній Бірюков питає, якщо мати, яка має брата в Канаді, отримає піар по програмі для українців. Я думаю, що Євгенія має на увазі ту нову програму, що з жовтня почнеться. Чи можу я, як її дочка, потім податися по тій самій програмі? Скільки дочці років? Євгенія, скільки вам років? Якщо до 22, то подається разом з мамою. Якщо ні, теоретично мама може спонсорувати дочку пізніше. Але я думаю, що не варто того чекати. Я думаю, що якщо дочці більше 22 років і дочка працює, то дочці простіше отримати піар як спеціаліст в Онтаріо. Так, ви напевно, я всі бачили ту об'яву про цю програму. Ця програма починається в жовтні і буде діяти 1 рік. Тобто, якщо ви думаєте, один отримає по дні, то ви не встигнете отримати після них. Тому я правильно порада є не чекати. Якщо ви молодша, то подаватися разом, тому що ви є залежна. Тому що в Канаді вважається до якого віку, Вадим? До 22 років можна подавати з батьками. Після 22 років є виключення, при яких можна подаватися, але там дуже рідка ситуація. Ні, якщо інваліди, там здоров'я, якщо є проблеми якісь. А так, до 22 років ви вважаєтесь частиною сім'ї ваших батьків, тому ви всі разом подаєте. Константин Келін ще раз питає, якщо дитині закінчився кілька днів назад study permit, але паспорт подовжено і візу подовжено, чи може уникнути негативних наслідків? Study permit закінчився, але віза є.
Скільки років треба знати, скільки років дитині? Якщо до 18 років, їм ніякий папірець не потрібен, ніякий документ не потрібен. Якщо більше 18 років і дитина вчиться в коледжі або в університеті, коледж або університет, вам скаже, чи потрібен їм study permit. Тому що зараз є виключення. Тобто люди, які приїхали з дозволом на роботу, тобто після 18 років, мають право навчатися в Канаді, в університеті або в коледжі без отримання study permit. Цей закон вийшов недавно, але в цьому випадку робочий стаж не буде йти в зарахування для імміграції. Тобто треба бути дуже обережним з цими. Бажано провести консультацію по вашому питанню, щоб зрозуміти, чи ви будете отримати PR. Тобто, в залежності від цього, ми скажемо, чи потрібно отримувати study permit на дитину чи ні. Але загально то питання, що якщо віза довше, але чи work permit, чи study permit вже вийшов. Треба податися на study permit і work permit. Це дві різні сторони імміграційного процесу. Віза окремо, study permit або work permit окремо. Тому якщо у дитини повинно бути право перебування в Канаді. Тобто треба зрозуміти, по якій програмі вона заїхала. І який, чому був стадій переміт короткий. Тобто треба себе розуміти. Я можу пояснити, як би я бачив цю ситуацію, що стадій переміт був отриманий до візи КУЕД. І тоді дитина знаходилась тут, вчилася, відкрилась програма КУЕД, дитина ніяк не отримала ніякі документи по програмі КУЕД, не отримала робочу візу, що потрібно було б бажано б зробити, але продовжувала вчитися в коледжі. І в цьому випадку ми рекомендуємо продовжити стадій переміт. Або переключитися на програму КУЕД і отримати робочу візу. Це можна зробити до березня 2024 року. Зверніть увагу, тобто, що ті, хто отримали візи раніше і не приїхали, або не змінили свій статус по КУЕД, це можна зробити до березня наступного року. Я ще питання від Олексія. Термін дії паспорту по лютий 25-го року і, відповідно, work permit також до цього часу. Він в'їхав в Канаду в квітні цього року, 23-го. Якщо замінити паспорт на новий, чи є змога отримати work permit на термін до 3 років? Швидше за все, не work permit відкрити до кінця паспорта, а віза відкрита до кінця паспорту. Якщо ж і work permit так само вони поставили обмеження, то потрібно отримати новий паспорт і після цього продовжити work permit. Дякую. Олег Бакалюк спитає, чи можна звернутися за індивідуальну консультацію у вашу організацію? Так, можна. В самому кінці ви побачите імейл, адресу. Мій імейл, так, у нас є сайти, можна через сайт знайти. Як правило, ми просимо на початку заповнити анкету, і тоді консультант на основі анкети зробить рекомендації. Або якщо ви не хочете там заповнювати нічого, ви просто замовляєте консультацію приватну, тобто індивідуальну консультацію, і десь на протязі години з вами проводить роботу консультант. Ця послуга вже буде платна. Дякую. Ірина Безрукова питає, чи може дитина, народжена тут, бути як близький родич для власників QED? Тобто дитина тепер народжена, так, але а батьки дитина... подаються по тій новій програмі, яку ми ще не знаємо до кінця правил. Так. Якби не було QED взагалі, це питання нам задавали там до початку повномасштабної війни, так? Багато хто з батьків приїжджали в Канаду, народжували дитину. Дитина стала громадянином Канади під час народження, і вона могла спонсорувати батьків після того, як вона стане повнолітньою, то після 18 років. Але в вашому випадку так само дитина не може спонсорувати, поки вона не повнолітня, не може спонсорувати батьків. Я би вам рекомендував отримати статус PR без врахування того, що дитина вже громадянин Канади. Це для вас буде простіше. А можна питання то Ірини Безрукова? Так, будь ласка. Дивіться, тому що програма та нова, яка буде, вона не буде вимагати спонсорства. Тому і таке питання. То є 100%, що вони не будуть вимагати спонсорства. Що, я думаю, що треба не почекати. Ну, я думаю, що треба почекати програму, тому що ми насправді спекулюємо, що там буде, а чого не буде. Тому треба почекати жовтня, побачити, що
Immigration агенція видасть. І тоді можна буде точно сказати. Вони вже об'явили, що спонсорство не буде вимагатися, тому і виникло таке питання, які приїжджають по тій програмі КОЕ, та дитина народжена вже тут є з паспортом канадським, тому може виступати як ближчий родственник, правильно? І не та якби не виступати як спонсор. Маєте на увазі, але напевно, не вимагає спонсорства, а не вимагає фінансового доходу. Так, не вимагає фінансової такої, як супорт. Це різні речі. Програма, це програма спонсорства. Вона вимагає спонсорства. Так, а ця програма, вона спонсором... не буде вимагати фінансової підтримки для тих людей, які... підтримки вона не буде вимагати. Так. Але спонсором, я не думаю, що спонсором може виступити неповнолітня дитина. Тобто я почекаємо почекатися жовтня, правильно? Я зрозуміла, так. Дякую. Сергій питає, якщо йому більше 54 роки при отриманні громадянства, чи потрібно здавати мовний тест? Ні, після 54 років ні тест, ні на знання історії, географії Канади, ні мовний тест здавати не потрібно. Ліля питає, як називається програма в Онтаріо, про яку ви розказували? Ontario Nominee Program, онтарійська програма номінації. Там є дві. Є Employee Job Offer, це для кваліфікованих робітників, і In-Demand Occupations для некваліфікованих робітників, в залежності від того, ким ви працюєте, або одна, або інша програма. Зверніть увагу, що для кваліфікованих робітників, окей, давайте трошки в деталі, Канада має класифікацію робіт. Раніше це були там 0 ABCD, а зараз робили тір 0, 1, 2, 3, 4, 5. Тобто 0, 1, 2, 3 відноситься до кваліфікованих робітників, 4, 5 – низькокваліфікованих робітників. От якщо у вас робота кваліфікована, яка відноситься в тір 0, 1, 2, 3, будь-яка спеціальність прохідна. Якщо у вас некваліфікована робота, то Онтаріо має правила для GTA, для тих, для Торонто і маленькі містечка навколо Торонто, там є спеціальності, які прохідні, і ті, які працюють за межами GTA. Тобто треба бути дуже обережним з цим. Скажімо, проходять досить дивно, але проходять, так? Ті, хто працюють на будівництві. Будь-яка некваліфікована робота на будівництві проходить. Робота в теплицях проходить, але робота на фермах не проходить. Проходить робота по допомозі вдому, як догляд за дітьми, догляд за людьми віці, або просто допомога там, як домогосподарка. Так? От, не прибиральниця, а домогосподарка. Так само вони проходять. Це бажано досить індивідуально. Досить індивідуальне питання, бажано провести консультацію, вже, щоб зрозуміти вашу ситуацію. Окей, дякую. Я Зоряна, скажіть, будь ласка, ця програма, що в жовтні, якщо в чоловіка двоюрідна сестра, вона це теж як родичі може? Поки бути, що двоюрідна сестра не попадає, на жаль. Тільки рідні, так? Там вони називали siblings. Siblings в англійської мається на увазі діти від одних батьків. Якщо брат, сестра, так. Ну, і зводні так само будуть. Водні, тобто, так, якщо, якщо брат, сестра, брат є від одної мами чи від одного тата, то вони переходять. А якщо ні, то вже вважається cousins. Напевне, ще одне питання треба бажано вказати, що імміграцію можна подавати, навіть якщо люди не є в офіційному шлюбі. Тобто, але вони проживають разом не менше одного року, або історія проживання була досить довга і не було перерви більше одного року. В цьому випадку вони можуть подаватися разом на імміграцію, тобто тільки один член сім'ї або громадянський чоловік або дружина має кваліфікуватись на програму. Інша проходить як член сім'ї, як громадянський шлюб. Це досить важливий момент, тому що не всі приїжджають з офіційно оформленим шлюбом. Я бачу, зачекайте, я черга, тому що є люди, підняли руки і чекають свої черги, і дуже було б нечемно нам давати слово тим, хто не підняв руку взагалі. Я поки що читаю те, що ми в чаті, тому що вони були раніше, ніж люди запитали. Зоряна, яка тягне руку, я думаю, запитала, піар через навчання, тільки після коледжу чи high school
рахується чи не рахується? High school не рахується. Повинно бути навчання в коледжі або в університеті не менше 2 років. Ліля знову питає, чи потрібно досвід роботи в Україні підтверджувати? Якщо він використовується як основа для імміграції, він повинен бути підтверджений. Тобто, якщо от випадок, коли інженер нам задавав запитання, що був досвід роботи інженером в Україні і такий самий досвід роботи тут, звичайно, нам потрібно мати підтвердження досвіду роботи в Україні. Досвід підтверджується, як правило, лист від компанії, в якій ви працювали, що ви працювали з такого-то по такий-то рік, чи там місяць, рік, в такій-то посаді, виконували такий функціонал, робота була не менше 30 годин на тиждень, тобто це на повну ставку. Якщо не можна отримати такий лист, компанія не існує, там якась ситуація, тоді використовується контракт, якщо був, або трудова книжка. Але найперший спосіб підтвердження – це є лист рекомендаційний від компанії. Дякую, Вадим. Інше питання. Чи можна подавати 2 заявки від одної сім'ї? Наприклад, дочка 18 років разом з батьками подається і подається окремо, самостійно. 18 років дочка не може податися самостійно. Їй бажано подаватися з батьками. Чи має зміст подаватися окремо на дружину, на чоловіка? Теоретично це не заборонено, але ви платите там збори офіційні з кожної людини. Тобто немає змісту цього робити. Бажано, знову ж таки, визначитися, кому краще бути основним аплікантом, основним замовником, і та людина подає документи. Дочка до 18 років подається разом з батьками. Едуард питає, я вже працюю електриком у великій компанії. Коли я маю починати займатися піар? Я маю на увазі, скільки я повинен відпрацювати для того, щоб почати процедуру отримання піар? Якщо ви працювали електриком до переїзду в Канаду, то ви могли подати документи, як тільки отримали запрошення на роботу. По федеральній програмі вимагається 1 рік досвіду, мінімум 1 рік. По онтарійській програмі кваліфікована робота вимагає 2 роки. Тобто в залежності від того, по якій програмі ви подаєтеся. Але ви, якщо ви працювали до Канади, вам треба буде підтвердити електриком, це. Треба просто підтвердити, що робота була електриком і можна було подаватися вже давно. Зверніться до нас, ми порадимо, що робити і яка процедура. Іван Павлій питає, чи можу я бути близьким родичем для мого сина, якому вже 24 роки, після того, як я отримав піар, чи я обов'язково повинна бути громадянином Канади для цього? Для спонсорства не обов'язково бути громадянином Канади, вистачить бути постійним резидентом, піар. Але я думаю, що він питає про цю нову програму, яка буде об'явлена. Тобто, якщо батько отримає піар раніше сина, і програма ця буде працювати, то батько може спонсорувати сина. Але держава об'явила, що то буде тільки рік. Так що може вийти, що не встигне. Батько отримає, а син ще не встигне. Саша питає, hello, I am interested in rural and northern immigration pilot Thunder Bay. How to apply? One year full-time work experience. Так, ця програма, вона розрахована для тих, хто не мав права на роботу в Канаду. От Northern Territories and small, або там маленькі містечка, вони мали права брати на роботу людей без отримання там дозволу на роботу в Канаду. Це називався LMIA. Але зараз для українців по програмі QET всі мають дозвіл на роботу. Тобто ця програма, вона вже настільки актуальна. Але якщо ви працюєте не менше року, по кваліфікованій роботі ви можете подати документи на імміграцію. Якщо по некваліфікованій роботі або низькокваліфікована, нам треба дивитися, які правила для вас будуть прийняті. Тобто досить індивідуально. Ця програма давала перевагу для отримання дозволу на роботу. Це єдина була перевага цієї програми. Тамара Демішева питає, який документ повинен надати роботодавець для надання по онтарійській програмі для працевлаштованих працівників? Чи є обмеження за віком по такій програмі? Є бальна система у онтарійської програми. Тобто обмеження по віку, вони впливають на бали. Там, чим більший вік, тим нижчі бали. Але знову ж таки, там обмеження зниження балів іде там після 40 років, 45.
Вам потрібно від роботодавця мати пейстаби, тобто підтвердження отримання зарплати, або якщо ви тільки почали працювати, job offer, тобто це папір, який говорить про те, що вам пропонують роботу в такій-то посаді, вона не обмежена в часі, обов'язкова умова, що робота не повинна бути контрактна на короткий період, вона повинна бути не обмежена в часі. Ваша посада, з якого числа, який у вас функціонал і скільки годин ви будете працювати. Лист від роботодавця. Михайло питає, чи взагалі є якийсь шанс отримання піар по бізнесу в Онтаріо? Так. Бо є такий веб-сайт, що це нереально, і каже, що відпрацювати рік-півтора, іти по експрес-ентрі. Окей, дивіться, якщо ви є власник бізнесу і працюєте на свій бізнес, ви не можете подаватись через програми для спеціалістів. Там є певна критерій написано, що якраз ви маєте не бути власником компанії, або там мати долю не більше 10% з умовою, що ви ці відсотки отримали як робітник, а не як засновник компанії. Тобто працювати на свій бізнес і отримати піар ви не можете як спеціаліст. Але є програми для отримання бізнесу власників бізнесу, для отримання, вибачаюсь, піар власниками бізнесу. Скажімо, програма «Стартап Віза». Вона якраз розповсюджується на цю категорію. Або імміграція для підприємців, ті, що вже мають бізнеси, вклали гроші або купили готовий бізнес. Тобто є окремі програми для цих категорій людей. Марія Волосяко питається, мені 37 років і двоє дітей до 18 років. Ми живемо у Thunder Bay вже 7 місяців і я працюю. Я маю у Канаді родину, троєрідна сестра і брат. Чи можу я подаватися по новій програмі з жовтня? По програмі спонсорства ні, але ви можете податись по програмі спеціалістів, якщо ваша робота попадає в прохідний список, ваша спеціальність. Ті, що не проходять, по якимось причинам не проходять по програмам міграції для спеціалістів, спонсорства, підприємців, ті, що не можуть здати тест по мові, ті, що не можуть знайти кваліфіковану роботу, для них існує гуманітарна програма. Тобто це не значить, що вам потрібно буде повертатися додому з Канади. Канада хоче, щоб ви залишилися, особливо, якщо ви працюєте. Але просто інший шлях для вас буде. Це буде гуманітарна програма для того, щоб залишитися в Канаді в статусі постійного резидента. Як? То, бачите, важливий момент, то, що Вадим вже кілька разів підкреслював, що існує багато програм, і по якійсь програмі ви пройдете. Тільки треба знати, напевно, по якій програмі треба йти. Для того вам треба спеціаліст, щоб ви не зробили якусь помилку. Тому що якщо ви зробите помилку, виправляти її буде дуже-дуже важко. А іноді неможливо. Анастасія Глазатова питає, також цікаво, які професії підходять для отримання статусу постійного резидента по онтарійській програмі, наприклад, медсестри або техніки, по ремонту промислового обладнання чи різноробочий? Окей, медсестра – це кваліфікована робота. Технік по ремонту обладнання, якщо для роботи техніком вимагається освіта, коледж або університет, вона так само рахується кваліфікована і проходить. Різноробочі, як правило, не проходять. Але є винятки для тих, хто працює, скажімо, на будівництві. От різноробочі на будівництві проходять. Якщо Оля... хтось хоче детально подивитися, програма «Онтарійська Occupations in Demand», забиваєте в Google, і у вас виходить список прохідних низькокваліфікованих спеціальностей. Дякую, Вадим. Ольга Тарновецька питає, підкажіть, якщо податися по гуманітарній програмі і отримати відмову, чи можна після того податися по федеральній чи провінційній програмі? Дуже гарне запитання, і я вибачаюсь, я про це не сказав. Гуманітарна програма дійсно це суб'єктивне рішення і може бути відмова. Якщо ви отримали відмову, ви маєте право залишатися в Канаді на протязі дії вашого work permit, тобто 3 роки. І на протязі цих 3 років вам потрібно виконати умови по іншій програмі. Тобто, якщо ви подасте по програмі для спеціалістів, маючи там 1 або 2 роки досвід роботи в Канаді, ви зможете отримати піар. Тобто відмова по гуманітарній програмі не забороняє подальшу імміграцію вашу.
Я кілька питань з приводу термінів отримання піар. Один, як довго, звичайно, забирає сам процес? І друге питання є, який відсоток не отримують піар? Окей, якщо людина кваліфікується, якщо це програма для спеціалістів, є чіткі критерії. Якщо критерії виконані, ви проходите. Тобто відмова може бути в разі, коли перевіряється Службою безпеки людина, якщо мають якісь серйозні захворювання, або подача неправдивої інформації. Це дуже важливий момент. Якщо ви подасте щось, якісь довідки, які не є правдиві, або освіту, яку ви не отримували, на основі цього може бути відмова. Тобто тут немає відсотку. Це в залежності від того, який ваш випадок. По гуманітарній програмі там можна говорити про відсоток. Скажімо, спочатку, коли там українці тільки почали приїжджати, отримували більше 80%. Зараз отримують менше 50% позитивні рішення. Тобто більш складний кейс стає. Треба подати більш детальну інформацію, пояснити, чому ви попадаєте по цій програмі, а не по іншій, скажімо. І було питання по терміну. Тобто все залежить від того, наскільки Канада буде ставити в пріоритети кейси українців. Тому що подають документи то громадяни всіх країн. Зараз були пріоритети для українців. Розглядалися від півроку до року. Тобто досить швидко. Загальний час розгляду до війни був до 3 років. Тобто ми не знаємо, строки розглядання справи можуть зараз змінитися. Вони можуть подовжитися. Вже бути більше року. Тому ми рекомендуємо подавати документи, як тільки ви маєте таку можливість. Тобто не тягнути до закінчення 3-річного терміну перебування в Канаді. Дуже цікаве питання від Сергія. В мене дочка громадянка Канади. Я зможу податися по новій програмі PR. А моя друга дружина не є матір'ю моєї дочки. І моя неповнолітня дитина під опікою можуть подаватися разом зі мною по новій програмі. Це питання. Іде спонсорство батька з сім'єю і з неповнолітніми дітьми. Yeah. Тобто ваша дочка від попереднього шлюбу має право спонсорувати вас з новою сім'єю. Yeah. Тобто ви всією сім'єю попадаєте під цю програму. Якщо ми не отримуємо якихось нових правил в жовтні. Але це загальне правило спонсорства, програми спонсорства. Едуард питає, я вже працюю, то вже було, повторюю. Ліля питає, знання французької, як треба підтверджувати? Дається тест TCF Canada, французький тест, і Онтаріо дає перевагу тим, хто володіє англійською і французькою мовою. Едуард питає знову, що потрібно для того, щоб підтвердити свій стаж в Україні, які саме документи? Рекомендаційний лист, це найкраще було би. Але Канада завжди має право перевірити, тобто просити друзів писати вам такий лист не потрібно. Тобто якщо у вас реальна була робота в Україні, вам потрібно отримати рекомендаційний лист від компанії. Якщо потрібні будуть якісь додаткові документи, там виплата податків, якісь ще підтвердження, вам імміграційна служба про це скаже. Зоряна питає, анторійська програма для кваліфікованих спеціалістів платна і ґрунтується на кількості отриманих балів. Та питання. Все, треба платити. Треба платити. Онтаріо бере, я зараз не пригадую, скільки там офіційний збір Онтаріо, але він є. Може бути від 500 до 1500 доларів. Тепер ми маємо кілька рук протягнутих, і перша була Гала. Гала, будь ласка, ваше питання. Добрий день, дякую. Чуєте мене? Я добре, чуємо. Дякую. Чи можна подаватися одночасно в один і той же термін, наприклад, на гуманітарну та на експрес-ентрі? Тут перше питання. І яке з нього питання? Якщо я не працюю, але я вже 8 місяців у Канаді, чи можу я подаватися на гуманітарну програму зараз? Окей. Як ви не в Канаді, тобто і ви хочете подаватися на експрес-ентрі. Експрес-ентрі – це не є програма. Я в Канаді, я вибачаюсь. Ви в Канаді. У вас досвід роботи був до Канади. Експрес-ентрі – це система ранжування кандидатів, тобто це не є програма. В експрес-ентрі є різні програми, є Federal Skill Worker, є Canadian Experience Class. Тобто ви не попадаєте в Canadian Experience Class, тому що ви не працюєте в Канаді. Тобто ви тільки попадаєте в Federal Skill Worker. Але Federal Skill Worker, там є багато кандидатів, які подаються за меж Канади.
Тобто ідеальний кандидат по Federal Skilled Worker – це людина з освітою магістра або вище, досвід роботи не менше 3 років, вік до 29 років включно. Після цього, якщо вік більший, ви губите бали. І англійська мова не нижче сімок по стандарту IELTS. Я маю сумніви, що ви пройдете по федеральному відбору, по експрес-ентрі, якщо говорити про цю систему ранжування. Тому я б не рекомендував подаватися і подати зразу на гуманітарну, якщо немає інших можливостей. Знову ж таки, треба розуміти ситуацію. Навіть якби ви проходили по експрес-ентрі через Federal Skilled Worker, так, подаватися одночасно на гуманітарну і на іншу програму не можна. Тому що програма гуманітарна, в них є правило. Вона працює тільки в тому випадку, якщо ви не підходите ні під одну іншу програму. Тобто навпаки, коли ви подаєтесь на гуманітарну програму, треба показати, що ви не підходите ні під одну іншу програму. Я вибачаюся, додаткове питання. Виходить, що та ситуація, що я зараз знаходжусь в Канаді, я 8 місяців тут, але я не знайшла роботу, то мені краще навіть в цьому стані зараз подаватися на гуманітарну програму, бо я за цією вимогою, що я не працюю, не підходжу під будь-яку іншу програму, отримати відповідь або позитивну, або негативну, та мати можливість у випадку, коли я отримала позитивний варіант, залишитися на гуманітарній програмі, мати то, або піти по іншим програмам, якщо я отримала відмову. Ну, дивіться, ви 8 місяців в Канаді. Якщо ви будете подавати документи по гуманітарній програмі, ми вас будемо питати, чим ви займалися, чи ви вчили мову, чи ви проходили якісь навчання по тому, як проходити інтерв'ю, як ви шукали роботу. Тобто вам потрібно пояснити, чому ви не знайшли роботу. Окей, я розумію, я все маю, весь кейс, який ви казали, абсолютно все. І то за тієї умови, що я можу надати інформацію, як я шукала роботу, де я навчаюся англійської мови, які я маю скіли відносно того, там, резюме складати, все інше. Я маю курси, які закінчила тут по різним програмам. І ключове питання, повертаюся, я 8 місяців тут, я маю всі скіли, які ви перерахували, чи вигідно мені зараз подаватися на гуманітарну програму? Окей, ну це ваше рішення. Дивіться, я так розумію, що ви з кимось працюєте, з якимось консультантом або адвокатом. Ні, але... я вибачаюсь, не мала жодної консультації. Я не рекомендую подавати документи по гуманітарній програмі, не поспілкувавшися ні з ким. Це нереально. Згодна. Я зараз питаюся, чи є сенс мені на 8 місяців зараз при моєму кейсі звертатися вже до міграційного консультанта? Є мої втрати на грошах. І особливе питання в тому, що я не працюю, я не можу знайти тут роботу. Я кваліфікований співробітник, але не можу. Моя відповідь так, є зміст подати документ. Окей, дякую. Ви були на моє питання. Наступний є Алім. Алім, ваше питання, будь ласка. Алім. Окей, Алім вже немає питання. Ольга. Ольга тягнула руку, будь ласка. Маєте питання? Вибачте. О, Алім. Вибачте, це Алім. Так, да. Я усе зрозумів. Я питав по поводу mechanical design. Але в мене питання про, якщо маю я дуже низький рівень англійського, це треба мені подавати, чи не треба, чи треба вчити, поки я не навчуся дуже добре англійську мову. Але я працюю за фахом. Це перше питання. І друге питання. В мене зараз контракт, але він ограничен 3 місяцями іспитового періоду. Так, дякую. Дивіться, я розумію вашу ситуацію. Ну, по-перше, якщо ви подаєте документи як інженер, буде дуже дивно, що ви не володієте англійською мовою. Яким чином ви взяли на роботу інженером без знання мови? Тобто я би рекомендував виділити час на те, щоб вчитися. Є гарні курси. Знову ж таки, не курси, які безкоштовні, яка надає держава, вони не дають якісного просування по рівням мови. Тобто вам бажано піти на ті курси, які дійсно вчать. Тобто це не просто метод спілкування з іншими людьми, а курси, які би дійсно вас навчили в обмежений період, особливо, якщо у вас кваліфікована робота. Тобто вам потрібно буде обов'язково здати тест по мові не нижче, ніж на середній рівень або вище середнього рівня для того, щоб подати документи як інженер. Дякую, Вадим. Ірина, ваше питання. Ірина? Ваш мікрофон виключений, включіть. Я вже задавала питання. О, ви вже запитали.
Дякую. Окей, дякую. Andrew, Андрій. Так, доброго вечора. Доброго вечора, дякую, Андрій, за цей вебінар. В мене буде запитання до двох спікерів, якщо можна. Спочатку до Вадима, а пізніше до Влада. Добре. Питання до Вадима. Я працюю в Канаді уже більше року, приблизно рік і два місяці на будівництві. І я займаюся фреймінгом. Тобто це по місцевому компентер, якщо не помиляюсь. Ось, але я працюю неофіційно, ну, якби я self-employment. Чи є якісь можливості отримати піар, якщо я працюю як self-employment? Дивіться, в Канаді є поняття роботи по контракту, як контрактор. Тобто є дві форми працевлаштування. Як employee, коли компанія виплачує податки з вашої зарплати. І інша робота – це як контрактор або сабконтрактор, вони називають ще. Коли вони не виплачують податки, тобто вони просто вам платять і ви виставляєте інвойс, на основі інвойсу вони роблять оплату. Але тут ключовий момент в тому, що компанія повинна сказати, що ви у них працюєте не менше 30 годин на тиждень на протязі довгого часу. Тобто від компанії потрібно, щоб був лист. Теоретично ви можете податися як от self-employed або як контрактор, але треба, щоб компанія підтвердила, що ви працюєте на них і працюєте не менше там певного часу, не менше кількості годин. Так, випливаюче питання. Я працюю, мій бос українець, і він не є зареєстрований як компанії. Він, мабуть, також як self-employment. Ну, тоді у вас не було там вимоги до онтарійської компанії є, повинен бути дохід, повинна бути кількість там постійних робітників, тоді ця компанія не буде кваліфікуватись по онтарійській програмі. А по загальну, по федеральну програму ви не пройдете, тому що це не кваліфікована робота. Тобто вам треба або змінювати роботодавця, або подаватись по іншим програмам. Зрозумів, дякую, Вадим. І ще запитання до Влада. Чи є у вас в планах зробити вебінар з приводу податків? Так. Ми мали такий вебінар в березні. Що саме вам цікаво в податках? Тому що ми робили, той, що в березні ми робили, то якраз був час, коли всім треба було подавати ті податкові декларації. А можливо, у вас якесь специфічне питання є? Так, іноді я отримую заробітну плату чеком, іноді готівкою. Як я повинен вказувати оці зароблені гроші не чеком оплачені, а готівкою? І друге запитання, які категорії витрат як на бізнес можна списувати від суми заробленого за попередній рік на податки, там інструмент, бензин і так далі. Зрозумів. Так, то якраз, дивіться, в Канаді особливо ті підприємці, тобто ви говорите, що ви є підприємець. Підприємці подають декларацію, особливо коли вони не заробляють там багато мільйонів доларів на рік, вони подаються один раз на рік, подають свою декларацію, і тоді ви рахуєте, скільки ви зробили, скільки ваші витрати, що ви можете на витрати, і вираховується, які податки ви мусите платити. Загально все, що ви заробляєте, тобто якщо ви не є робітник, і той бізнес, на який ви працюєте, не забирає у вас податки, не забирає на пенсію, не забирає на безробіття, тоді ви є підприємець. І тоді, але вигоди цього є в тому, що ви можете списувати свої видатки, які ви маєте. Практично все, що стосується, знаєте, в Канаді законодавство трошки відрізняється від українського. Українське законодавство, воно базується на законах. Канада то є, як вони кажуть, загальне право. Common law, яке базується на британському. І коли вони кажуть, ті видатки, що пов'язані з тим, щоб заробити ті доходи, ви можете списувати.
Тобто ви можете списувати практично все, що завгодно, що пов'язано з вашим бізнесом, включаючи інтернет, який ви використовуєте для того, щоб робити якісь пошуки, телефон, який ви використовуєте для того, щоб вам дзвонили клієнти, чи ви спілкувалися з тими, з ким ви працюєте, авто, на якому ви їздите на роботу і возите свої інструменти, бензин, ремонт авто, ту частину. Якщо ви знімаєте чи маєте свою хату, чи знімаєте її в рент, то ту частину, яку використовується, і податкові декларації, вони питають вас, скільки з вашої помешкання відсотків ви використовуєте для бізнесу. Тому що, наприклад, напевно, Вадим використовує там якусь кімнату для свого бізнесу. Тому він каже, окей, 20% моєї хати я використовую на офіс, який я. І тоді 20% всіх витрат на його хату, на податки, на воду, на електрику, на газ, на все, що він витрачає на хату, він може списувати як свої бізнесові видатки. Тобто якогось такого твердого правила переліку, що ви можете почитати, його не існує. І податкова інспекція каже вам, що все, що пов'язано з заробітками, все, що пов'язано, ви можете списувати. Ну, краще за все вам поспілкуватися з бухгалтером, який займається, веде ті податки, тому він вам вже в деталях, але загально я вам відповів на питання. Тобто, якщо я робітник, наприклад, я робітник, мені зарплату платять і UCU забирає мої податки, я не маю права нічого списувати, абсолютно. Тобто, все, що забрали, той дохід, що я отримав, він повністю оподатковується. В вашому випадку ви можете списатись, і більшість підприємців, вони практично не платять ніяких податків, тому що вони все, що заробили, вони все списують. Ризик тільки один, якщо прийде аудит і вас запитає, аудит вибірково роблять, і запитає, як ви можете довести, що то, що ви списали, воно було використано для бізнесу, тоді ви можете мати проблеми з ними. Якщо ви зможете пояснити, у вас будуть всі записи, ви можете показати всі свої ті чеки, що вони були пов'язані з цим, тоді ви не маєте ніяких проблем. Все, дякую. Оксана Гринюк мала питання. Доброго дня. Доброго дня. Чи чути мене добре? Добре, добре, дуже добре. У мене виникає наступне питання. Скажіть, будь ласка, щодо цієї ондарійської цієї програми, котра має вийти в жовтні, мова йде, власне, тільки про родичів першої лінії, чи поки що до кінця не розкритий спектр всіх осіб, хто можуть виступати спонсором? Поки що найближчі родичі, тобто діти, брат, сестра. Тобто, якщо, наприклад, у мене є тут родичі, але це двоюрідна сестра мого батька, то вона не може виступити моїм спонсором. Ні. Тоді наступне питання. Якщо я маю ступінь кандидата наук, здобутий в Україні, працюю тут на посаді accountant clerk, яка могла би підійти для мене міграційна програма? Ну, accountant clerk треба подивитись. Вона може бути або кваліфікована, або не кваліфікована. Швидше за все, це кваліфікована робота. Тобто це буде залежати від того спектру робіт, котрий пропише мій роботодавець. Функціонал роботодавця, так. А скільки вам років? 31. 31. Тобто ви навіть могли би подати документи на Federal Skilled Worker через систему Express Entry, не маючи досвіду роботи в Канаді. Кандидат наук дає додаткові бали, які можуть перебити ті бали, які не мають люди з магістратурою. Тобто у вас досить гарна ситуація для імміграції. Ну, я насправді вже через систему у вас оцінила свої освітні документи, тобто вони визнали, що я є доктором наук за тутешньою програмою. Єдине, що мене цікавить зараз, це мені, мабуть, потрібно в першу чергу покращити рівень англійської мови. Ну, вам обов'язково. Якщо йти по федеральній програмі, так. Якщо ви будете по онтарійській програмі, маючи 2 роки досвіду роботи в Канаді, то трошки нижчі будуть вимоги по мові. Скажіть, будь ласка, для того, щоб звернутися до вас за консультацією, який пакет документів потрібно мати для того, щоб... Ніякий. У нас є сайт, загугліть Samira Canada Group,
ви отримаєте два сайти: англомовний, російськомовний. На російськомовному можна заповнювати українською мовою без проблем. Всі наші консультанти вони читають українською мовою. І введіть інформацію про себе, тому що я сказав, вік, склад сім'ї, освіта, досвід роботи, рівень англійської, французької. І ми підготуємо вам програму, яка вам підходить. Якщо там буде бальна система, ми прорахуємо бали, які потрібно набрати, на який рівень треба здати мову, щоб пройти. Тобто умовно все буде виходити відповідно від рівня англійської мови. Треба буде чітко розрахувати, який потрібно мати рівень, і до нього відповідно йти. Щоб так, і до нього готуватися, абсолютно вірно. Є гарні курси. Ми зараз пропонуємо гарні програми з Канади. Мовні школи проводять 20 годин на тиждень. Тобто 20 занять на тиждень. Це по 4 заняття кожен день з понеділка по п'ятницю, плюс домашня робота, робота вихідні дні. Тобто вони піднімають приблизно на півбалу за один курс 4 тижні. Тобто якщо у вас, скажімо, вам 5, вам потрібно 6, це 2 місяці підготовки. Тобто мову можна покращити. Плюс ви, напевно, на роботі спілкуєтесь так англійською мовою, правильно? Тобто у вас є досвід. Вам просто треба підготуватися до здачі тесту. Не просто знати мову, а бажано позайматися з викладачем, щоб зрозуміти, як здається кожний модуль. Модуль, там 4 модулі в тесті здаються. Письмо, читання, розмовна мова, сприйняття на слух. Все обмежено по часу. Тобто вам треба просто потренуватися, проходити ці тести, щоб гарно здати його. Я розумію, я трішки вже знайома з цим тестом, бо я самостійно почала готуватися, однак він такий, знаєте, трішки, я б сказала, тріки в деяких моментах. Скажіть, будь ласка, чи могли б ви пізніше продублювати в нашому чаті саме посилання на сайт? Окей, буде мій імейл на останньому слайді. Чудово. Буде мій імейл, напишіть мені, я вам прийшлю інформацію, по на якому сайті можна це зробити. Спасибі, дуже дякую вам за допомогу. Дякую. Ольга має питання. Ольга, будь ласка. Ольга? Ми вас не чуємо, хоча я бачу, що мікрофон ви включили. Ну, не чути, Ольга. Окей, поки Ольга старається включити мікрофон. Анастасія. Доброго вечора, дякую за намогу запитати вас якісь питання. Насправді зараз є декілька питань. Перше питання – це я маю медсестринську освіту, але ще не підтвердила її у Канаді. Є змога навчатися в коледжі в Сент-Клері 2 роки, щоб підтвердити свою кваліфікацію. Чи є це якимось там пунктом, який допоможе нам набрати більше балів по якійсь там міграційній програмі? Чи буде це як плюс? Це буде плюсом, але чи це вам потрібно? А ви зараз працюєте в Канаді чи ні? Ні, зараз я не працюю, тому що зараз я з дитиною вдома знаходжусь, але я активно шукаю роботу і є дуже велика вірогідність 100%, що з вересня я вже буду працювати, але ця робота буде некваліфікованою, наскільки я розумію. А яка робота? Яку ви роботу з вересня починаєте? Ну, на заводі буде робота. Кваліфікована робота не по спеціальності на заводі. Окей, дивіться. Так, по ній, по цій роботі ви не отримаєте піар, але якщо ви хочете працювати з медсестрою, то вам потрібно дійсно пройти перепідготовку в коледжі, там є різні програми, там Registered Nurse, Practical Nurse і так далі. Тобто там від 1 до 3 років навчання, і після цього ви отримаєте вже можливість працювати медсестрою в Канаді. Але ви можете знайти роботу і зараз не на заводі, а роботу, можливо, маючи досвід роботи медсестри і навчання з України медсестри, ви можете знайти роботу в сім'ях, там догляд, скажімо, за людьми віці. І те, що у вас є досвід роботи медсестрою, буде великим плюсом для вас, для того, щоб вас взяли на роботу. Так, в мене є досвід роботи в реанімації. Окей, ну бачите, тобто ці піар, ці всі можливості у вас є, але знову ж таки мова повинна бути і робота. Імміграція основана в основному на роботі, на досвіді роботи в Канаді або за межами Канади.
Ну, наразі в мене зараз CLB-5 рівень. Я розумію, що це треба ще вчитися. Я навчаюся, я ходжу навчатись до Multicultural Center. Ну, наразі зараз усіх канікули, то з вересня ми починаємо знову навчання. То я буду ще продовжувати, буду по сумісництву і працювати, і навчатись, тому що це така добра нагода навчатися англійської мови, і це так просто. Онлайн-курсів дуже багато. Тобто у нас в середньому вартість навчання, якщо це онлайн-програми, десь від 5 до 6 доларів на годину. Якщо це очне навчання, воно, як правило, дорожче. Якщо це безкоштовні курси, вони не дадуть такого прогресу, який вам потрібен. Для навчання медсестри вам буде потрібно 6.5-7.0 IELTS Academic. Тобто це досить високий рівень. Так, зрозуміло, дякую. І ще питання стосовно, мабуть, це більше питання буде до влади. В нас наразі є нерухомість в Україні. Ми хочемо продати цю нерухомість і вивезти гроші до Канади. Чи потрібно буде їх декларувати і якось пояснювати, звідки в нас взялась така сума, як це правильно буде зробити? Загалом, ваш статус тепер є тимчасовий житель Канади. Дивіться, в Канаді є таке правило. З точки зору імміграційного законодавства резидентами вважаються одні люди, з точки зору канадського податкового законодавства то зовсім інші вимоги. З точки зору податкового законодавства постійними мешканцями вважаються ті, що живуть більше 6 місяців у Канаді. Що якщо ви живете більше ніж 6 місяців у Канаді, тоді ви мусите показувати всі доходи, які ви заробили по всьому світі, коли ви подаєте свою декларацію. Але питання, чи ви мали... Якщо ви отримуєте PR чи громадянство, коли ви в'їжджаєте в Канаду, ви декларуєте певні свої статки. Наприклад, я в'їхав в Канаду і в мене був мільйон доларів в Україні в банку, але я з України його не міг вивезти. Тепер я знайшов змогу його вивезти і привіз його сюди в Канаду. Це не вважається доходом, тому що ці гроші, мої збереження, вони були і до того часу, як я був за межами Канади, і тепер я їх просто перевіз сюди. Тобто, якщо та хата, якщо говорити формально, якщо ви постійний мешканець Канади, і у вас була хата, яка на момент, коли ви в'їхали в Канаду, наприклад, коштувала 200 тисяч доларів, і ви її продали за 200 тисяч доларів, то ви нічого не заробили. Якщо ви продали хату за 150 тисяч доларів, а в момент, коли ви в'їхали, вона коштувала 100 тисяч доларів, то вважається, коли ви вже були мешканцем Канади, ви заробили на зростанні вартості нерухомості 50 тисяч. Теоретично ви мусите декларувати як дохід, як capital gains. Але я б не радив того робити. Все, що я вам раджу робити, є. Досі у вас ніхто, коли ви в'їжджали, ніхто не питав ваших збережень. І фактично подача податкової декларації є добровільний акт. Тобто ніхто на вас поліцію не наганяє, ніхто не каже вам «докажіть щось». Ви самі подаєте, що ви заробили протягом року. Тому, якщо ви нічого не заробили, але привезли гроші, ви кажете, то мої збереження в Україні, які я мала. І все. І у вас ніякого доходу нема. В Канаді вважає доходами різні речі, ніж в Україні. Якщо вам хтось подарував мільйон доларів, не вважається доходом. Якщо ви виграли в лотерею мільйон доларів, не вважається доходом. Якщо ви утримали спадщину, не вважається доходом. То не є оподатковані доходи. Розумієте? Тобто, якщо вам бабуся з України подарувала мільйон доларів, то не є ваш доход. То є подарунок, а подарунок в Канаді не вважається доходом. Тому саме головне, майте підтверджуючі документи, щоб ви мали
якщо буде якийсь аудит, вас будуть перевіряти, щоб ви могли підтвердити. Як? Хтось, будь ласка, виключте свій мікрофон, бо шум заважає говорити. Я, щоб ви мали підтвердження, що ви ці гроші мали перед тим, як ви в'їхали в Канаду. Ви мали то майно перед тим, як ви їхали в Канаду. Але у вас цього ніхто питати не буде, аж поки не прийде аудит. За моє життя 25 років у Канаді в мене ні одного разу не проводили аудит. І 99% людей, що живуть в Канаді, за все життя ніколи не мають аудит. Так що краще мати на випадок, деякі люди, яких я знаю, вони мали аудит, і для когось він був дуже неприємний, скажімо так. Але саме головне, вам звернутися до бухгалтера, як я вже відповідав на питання попереднього до мене, до бухгалтера і розказати свою фінансову ситуацію, що ви продали, що ви купили, як то краще показати, які документи краще мати. І вам той бухгалтер, який робить податки, порадить, як правильно то показати. Ну, але якщо просто відповісти на ваше питання, то не є ваш дохід. І вам не треба його ніде показувати. Дякую. Добре, зрозуміло. І ще таке питання. Ми приїхали в грудні, і в цьому році ми подавали налогову декларацію. Але через деякий час нам прийшов лист о тому, що того, що вони не можуть перевірити наш світовий дохід, коли ми були не в Канаді, щоб рахувати нам кліматичні виплати. І просять, що, щоб ми перерахували свій світовий дохід за минулий рік, конвертували у канадські долари та надали їм ці цифри. Це робити обов'язково чи ні, і чи можуть бути якісь наслідки, для чого це взагалі, тому що ми подавали самі, і таке дуже питання цікавить нас. Я думаю, що більшість з вас, хто тут присутній, вони отримали такого листа. Тому що ніхто не знав з тих, хто подавав декларацію, що якщо ви приїхали не з 1 січня, а приїхали пізніше протягом року, то, що я вам сказав, що якщо ви постійний мешканець Канади, то ваш весь дохід, де б ви в світі не зробили, ви мусите включити в свою декларацію. Тому що про що податкова інспекція вас питає, покажіть, скільки ви заробили до того моменту, як ви приїхали до нас. Тоді ми складемо все докупи і зможемо сказати, скільки ви мали доходу за весь 22-й рік. І на базі того доходу ми зможемо порахувати, скільки benefits ми можемо вам виплатити. Я, як фінансовий спеціаліст, раджу обов'язково то зробити. Чому? Тому що всі ви, більшості своїй, 99,9% отримують бенефіти від того, що ви подасте повноцінну декларацію. Ви отримуєте повернення HST, що є торговим податком. Ви отримуєте, хто має дітей, Child Tax Benefit на дітей. І то досить великі виплати будуть. Тому що вони базуються, ваш дохід в 22-му році був дуже маленький. Що б ви там не заробили? Ну, тільки якщо ви не були мільйонерами і не мали дуже великі бізнеси, заробляли дуже великі гроші, тоді ситуація буде інакша. Ви навряд чи отримуєте від того benefits. Які документи, не було зрозуміло, але в більшості випадків, що я знаю, податкові інспекції було достатньо, що ви написали пояснювальну записку в секції пояснень на своєму рахунку в податковій інспекції. В більшості своїй вони не питали ні про які документи. Щоб перерахувати в канадські долари, ви просто можете зайти на веб-сайт Bank of Canada, і вони мають, тут також можна пошуком знайти офіційні exchange rate за 22-й рік. І вони там, в них є цифра середній exchange rate, не знаю як по українською мовою,
обмінний курс за 22 рік. Вони дають таку середню цифру. І ту цифру ви можете використати. Наприклад, ви заробили там, не знаю скільки, мільйон гривень, чи 100 тисяч гривень, чи 10 тисяч гривень до того, як ви в'їхали в 22-му році. Потім отой усереднений обмінний курс ви помножуєте чи ділите, з якої сторони там курс рахується, і тоді вам виходить в канадійських доларів. І тоді ви в пояснювальній записці пишете, що я працювала там і там, таке підприємство, дістало стільки-стільки грошей, що по курсу Bank of Canada, Банка Канади, то вставляє стільки-стільки канадійських доларів. І тоді вони зможуть порахувати ваш дохід за 22 рік, і тоді вони зможуть вам нарахувати бенефіти, які вам повинні виплатити. Інакше, якщо ви того не зробите, ви ніяких бенефітів не отримаєте, на дітей допомогу не отримаєте, і повернення з торгового податку так само не отримаєте. Добре, дякую вам велике. Все, наразі це всі запитання. Дякую. Зоряна, ви мали питання? Зоряна? Так. Я прошу. Я хотіла ще раз уточнити щодо онтарійської програми у Вадима. В мене чоловік працює, вже скоро буде рік, але це після 40. І мене цікавить на рахунок оцих балів, взагалі система, який там йде рейтинг, якось як оцінювання, як вона проходить. Ким працює чоловік? Він працює інженером в IT-компанії. Окей. Okay. Тобто вам треба зайти на сайт Онтарійської міграційної програми, якщо ви самі будете займатися тим. Називається Employer Ontario PNP, Ontario Provincial Nominee Program, Employer Job Offers. Так? І подивитися, які там байли нараховуються за вік, за освіту, за досвід роботи, за англійську мову. І ви зможете порахувати, подивитись, які бали треба здати, щоб пройти. Якщо ви будете працювати з консультантом, то за вас все то прорахують. Тобто, по-любому, там також йдуть бали. Тобто... Онтарійська програма є бали. Але, знову ж таки, Онтаріо хоче, щоб ви залишалися в Канаді, якщо ви тут працюєте. Вони не хочуть, щоб у компанії з'являлися вакансії, які вони не можуть заповнити в Канаді. Тобто, Онтаріо робить все для того, щоб залишити людей тих, які працюють. Тобто, всі, хто працюють, проходять імміграцію, якщо це кваліфікована робота. А вони... ще, що головний аплікант працює? Так, от я, наприклад, тимчасово не працюю. Це також зменшує бали. Краще... Вони не впливають. Як правило, основний аплікант дає максимальні бали. На основний аплікант. Так, так. Я дякую. Вже багато часу. Давайте ще два питання з чата я прочитаю. І ми мусимо вже закінчувати. І далі, якщо будуть якісь питання, то звертайтесь безпосередньо до нас. Михайло питає, я маю диплом спеціаліста з Харківського національного автодорожного університету. Це master's degree чи бакалавр? Усі кажуть різне. А далі він пише, я маю диплом спеціаліста, якщо навчався більше 5,5 років. І далі він пише, 5 років рівно. Окей, дивіться, незалежно від того, хто що скаже вам, рішення приймає оціночний центр в Канаді, їх 5. Як правило, більшість працює з центром ВЕС, World Education Services. Тобто вам треба подати туди папери свої, і ви отримаєте відповідь, який буде еквівалент. В більшості випадків диплом спеціаліста прирівнюється до магістра. Дякую. Ірина Безрукова питає, чоловік 45 і дружина 45, англійський поганий, двоє працюємо, вивчаємо мову, але по експрес-центрі немає шансів по віку точно. Дитина 16 років, чи є шанс по гуманітарній отримати піар? Окей, так, в 45 років по системі експрес-центрів ви, так, можливостей іммігрувати немає, це правильна відповідь. Або онтарійська програма, якщо ви походите по критеріям, але знову ж там треба здати тест по мові, або гуманітарна програма. Треба дивитися ваш випадок. Якщо ми бачимо, що по онтарійській ви не пройдете, у нас не залишається варіантів, ми подаємо документи по гуманітарній програмі. Yeah.
І останнє питання, Саша питає, what is the price for your immigration services, consultation and for a case? Це дуже індивідуально. Дивіться, у нас є послуга по розробці програми. Оцю ціну ми намагаємося тримати на самому низькому рівні. Це коштує $35 США, це еквівалент $45 Канади. Це консультація для того, щоб ви зрозуміли, які вимоги, яка програма вам підійде, і вам консультант розписує тоді вартість послуг. Як правило, вона розбивається на частини. А якщо людина одна без сім'ї, десь може бути від півтора до трьох тисяч доларів. Якщо сім'я від двох тисяч, може бути там до чотирьох, десь в таких діапазонах. Ціна, але це дуже індивідуально. Це треба то треба звернутися, і ви тоді отримаєте вже точну відповідь. Все, дуже дякую. Ми вже говоримо годину 45 хвилин. Дякуємо за всі ваші питання, за вашу увагу, за участь в цьому вебінарі. На екрані ви бачите Вадима, про що ми говорили, його імейл, електронну пошту і мою електронну пошту. Якісь питання маєте індивідуальні чи додаткові, будь ласка, пишіть чи до Вадима, чи до мене. І так само, якщо у вас є питання по нашій фінансовій установі, ви бачите телефон, можете просканувати QR-код, будь ласка, то робіть. Так само ми є на social media, на Facebook, на Instagram і на інших. На YouTube ми маємо, і на нашому веб-сайті є всі наші попередні вебінари, які ми проводили, так що, будь ласка, завітайте, там ви побачите такі самі емблему соняшника блакитно-жовтого. Коли ви на нього натиснете, так само є ресурси, там різні є ресурси українською, англійською мовою. Так що, будь ласка, звертайтеся, і там само можете знайти наші вебінари. Ми маємо багато вебінарів англійською мовою, але ми вже маємо досить певну кількість української мови. Дуже дякую всім за участь і чекаємо вас на нових вебінарів. Можливо, якщо маєте якісь питання специфічні по імміграції, можливо, ми змогли б зробити ще один вебінар пізніше. Особливо, коли вийде та нова програма, ми будемо точно вже знати, що там насправді є. Так що, будь ласка, пишіть свої запитання. Ми їх сумуємо і постараємося підготуватися до того вебінару більш детальніше по тих питаннях, які ви нас запитаєте. Всім дуже дякую, до нових зустрічей і чекаємо на ваші питання. Дякую всім. Щасливо. Щасливо.